Прогноз погоди на 3 серпня, середу. Схід сонця о 5 годині 33 хвилини, захід о 20 годині 22 хвилини. Місяць у Леві, йде друга місячна доба. За народним календарем у цей день вшановується пам'ять преподобного Семена. У народі Семена називали літопроводцем, оскільки він літо проводжає. За повір'ям, літо має закінчитися після обіду. Наші пращури помітили, яке 3 число серпня, такий і жовтень. А якщо цей день буде вітряним, то зима буде достатньо холодною. А ось якою буде погода 3 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Можливий дощ. Вітер північний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 76%. В Миколаєві нічна температура досягне 23 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 29 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 19 до 23 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 28-30 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!